крок. Ще один. Ти біжиш. Набираєш швидкість. З чого починаються зміни? З мрії. З мети. І з руху до неї. Ти навчився тримати удари долі, але не змирився з ними. І тепер, коли ти знаєш, що рішення проблем так близько, то просто не можеш зупинитися. Адже ми не можемо повернути минуле країни. Але ми здатні змінити її майбутнє. І інструмент для цього саме тут. Всеукраїнський форум «Україна-30». Форум триває, ми повертаємося до нашої основної зали, де відбуваються дискусії і безпосередньо спілкування із нашими учасниками експертних панелей і сесій. І зараз я передаю слово модератору, пані Олені Шуляк, слово і бажаю вам плідної дискусії. Доброго дня, шановні колеги. Наступну годину ми будемо з нашими гостями говорити про надзвичайно цікаву і надзвичайно важливу тему, не побоюсь цього слова, для кожного українця. Ми будемо говорити про таке омріяне доступне житло. Що таке доступне житло? Ми дуже часто використовуємо це поняття, але кожен може мати на увазі своє значення. Світовий банк розробив певну методологію, за якою доступним житлом є житло, яке родина з трьох осіб може придбати із середніми статками, може придбати протягом 3 років або менше. І зазвичай береться квартира розміром в 54 квадратних метри. А звичайно, для різних країн показник доступності житла є різним. В Сполучених Штатах Америки для такого міста, як Клівленд, цей показник досить низький. Для Гонконгу він складає 21 рік, для канадського Ванкуверу – 12 років. Я так розумію, що не дуже можна легко здогадатися, що для українських міст, для Києва, для обласних центрів, навіть незважаючи на те, що зростають доходи наших громадян і середня заробітна плата на сьогодні вже має таку досить суттєву характеристику, але, признаємося чесно, українське житло для більшості наших громадян, воно є важкодоступним. Я хочу зазначити, що на сьогодні в Україні лише невелика частка наших громадян, менше ніж 10%, може взяти свої власні кошти або може піти до банку, скористатися іпотекою для того, щоб придбати житло. Для всіх інших громадян, які мають середній достаток, інколи потрібно буде більше, ніж 10 років для того, щоб заощаджувати кошти, нічого не купувати, а все збирати для того, щоб купити такі омріяні квадратні метри. А мені дуже прикро визнавати, що протягом останніх 10 років у нашої держави була відсутня стратегія щодо забезпечення українців житлом, тому що саме доступне житло, воно носить не тільки соціальний характер, воно носить ще й складову, а взагалі соціально-економічного розвитку. І нам всім без перебільшення хочеться, щоб українці жили в нашій країні, щоб у них було тут житло, щоб у них була тут робота, щоб вони тут навчалися, народжували дітей і працювали на благо нашої країни. В Європейському Союзі майже 30% громадян користуються різноманітними іпотечними програмами. Я вже не буду говорити про відсоткову ставку за такими кредитами 1, 2, 3, 4%. На превеликий жаль, Україна точно не може похвалитися і не може бути навіть співпідставною з такими показниками, як в Європі. В минулому році Національний банк України вже знизив облікову ставку до 6%, а в цьому році уряд України ухвалив відповідно значущі рішення для того, щоб саме зараз, на перехідний період, держава могла максимально забезпечувати
право громадян на поліпшення своїх житлових умов. Я зараз хочу запросити і до вітального слова, і надати нам презентацію рішення уряду. Я зараз запрошую до слова пана Сергія Марченко, міністр фінансів України, для того, щоб ви поділилися і розказали, які саме категорії громадян вже сьогодні зможуть скористатися дешевою іпотекою під 7%. Дякую. Дуже дякую. Тема дійсно важлива, цікава, має суттєвий суспільний резонанс. На виконання програми президента України в січні місяці нами було започатковано програму іпотечного кредитування за рахунок компенсації військової ставки, так звана програма «Доступна іпотека під 7%». Ми скористалися тим, що у нас вже забрендований є такий інструмент, як програма 5-7-9. Всі добре знають, добре розуміють. І використовуючи наявний інструментарій цієї програми, наявний досвід роботи з банківським середовищем, і те, що ця програма дійсно в минулому році показала свою ефективність, на сьогодні до цієї програми вже видано більше 20 мільярдів кредитів, кількість кредитів більше 9 тисяч. З них частина є на рефінансування, частина антикризових, і значна частина, більше 4 мільярдів, це на інвестиційні цілі. Тобто це нові кредити під інвестиційні цілі. Враховуючи досвід і наявну інфраструктуру, ми дуже швидко підготували відповідне рішення уряду, яке передбачає спрощення доступу громадян до іпотечного кредитування. Це буде стимулювати, в свою чергу, будівництво, і дозволить громадянам скористатися вже фактично з березня місяця цієї програми. Вона реальна, і я думаю, що перший кредит буде виданий на початку березня найближчим часом. Хто може скористатися? Всі громадяни, які відповідають критеріям, тобто мають право, відповідають можливостям своїм отримати такий кредит, і мають, умовно кажучи, там, ділову репутацію, яка дозволяє їм це отримати. В 2021 році це буде здійснюватися реалізація через кошти програми 5-7-9, через фонд розвитку підприємництва. В планах, це такі у нас досить такі реалістичні плани, вони можуть змінитися, якщо програма буде швидко реалізована, видати 5 мільярдів гривень кредитів і 5 тисяч сімей потенційно вже в 2021 році зможуть скористатися цією програмою. Які види предметів іпотеки можуть видаватися в рамках цієї програми? Це первинний ринок, в основному у нас орієнтири йде на первинний ринок. Це майнові права на квартири та будинки та ділянки. Також вторинний ринок для квартир, які були введені в експлуатацію після 2018 року, тобто це нове житло. Далі, нормативна площа. Предметів іпотеки 50 метрів загальної площі на одного громадянина чи сім'ю з двох осіб, плюс 20 метрів квадратних на кожного наступного члена сім'ї. Максимальна загальна площа предмету іпотеки може бути збільшена на 20%. Тобто для сім'ї 4 чоловік, фактично максимальна квартира, яку вони зможуть зараз отримати під іпотечний кредит, 108 метрів квадратних, що в принципі ми вважаємо, є досить таким високою планкою, які дозволить максимально покрити ринок іпотеки. Основні вимоги до предмету іпотеки у нас такі. Максимальна вартість не більше 2,5 мільйонів гривень. І якщо перевищення є, за рахунок власних коштів можуть бути сплачені, або кредитні кошти банків без компенсації відсотків. Тобто, ну, в принципі, ми вважаємо, що 2,5 мільйони гривень є досить таки нормальна вартість квартир, які можуть бути предметом іпотеки. Далі передбачається відсоткова ставка 7%. Це базова процентна ставка, за якою громадяни отримають кредит. Відповідним чином для банків ми компенсуємо УІРТ плюс 7% для первинного ринку і для вторинного ринку плюс 4,5%. Фонд дає кредитні гарантії також на 50% від суми наданого іпотечного кредиту. Далі на наступному слайді розписана чітка
покрокова процедура участі в програмі. Тобто громадянин для початку вивчає критерії програми для визначення своєї прийнятності та предмету іпотеки, звертається до банку. В переліку уповноважених банків є посилання на сайті, можете знайти. Уповноважений банк повідомляє громадянина по відповідність умовам програми та просить подати заявку на отримання кредиту. Це третій крок. Четвертий крок – кредитна оцінка, укладення кредитного договору та перерахування коштів кредиту продавцю предмету іпотеки. Ну і п'ятий крок – це вже фактично компенсація процентної ставки за рахунок державної підтримки. Досить проста і зрозуміла схема роботи. Я думаю, що більш детально ми залишимо презентацію, можете скористатися. Який пакет документів потрібно для того, щоб отримати кредит? Заявка на участь в програмі, копію паспорта, копію ідентифікаційного номера облікової картки платників податків, довідка про реєстрацію місця проживання, копію свідоцтва про шлюб за наявності, копію свідоцтва про народження дитини, дітей за наявності, документи про доходи позичальника та членів його сім'ї за останні 6 місяців. Тобто, фактично, ці документи, вони зараз стандартний набір документів, які передбачають при отриманні в іпотеку кредиту. Після підписання договору між фондом та банком, далі можна сказати, що ця програма вже діє, тобто ми банком отримує компенсацію відсоткової ставки з боку держави. Також передбачається певні для різних територій різні суми вікових параметрів і місячний дохід середньої заробітної плати в регіоні. Основні умови на наступному слайді ви можете побачити. Тобто сума іпотечного кредиту буде 2 мільйони гривень. Сама кредиту, сума житла, який може бути взятий кредит, 2,5 мільйони гривень. Максимальний термін 20 років. Максимальний власний внесок позичальника 15%. Максимальний розмір комісії 0,5% річних. І, відповідно, максимальний термін виплати компенсації 20 років. Дякую. Я думаю, що перший кредит ми зможемо видати вже з уповноваженими банками в березні місяці, на початку березня. Пане Сергію, дякую за таку детальну презентацію. А перед тим, як перейти вже до дискусії, я би хотіла надати слово пану Василю Шкуракову, це генеральний директор Української фінансової житлової компанії, тому що програмою, про яку говорив пан міністр, зможуть скористатися на в цьому році лише 5 тисяч громадян, що вже і так є немало для нашої країни. Але я б хотіла, щоб пан Василь розповів, можливо, ще про додаткові механізми, як держава зможе реалізувати свою стратегію забезпечення доступним житлом. Будь ласка, пане Василю. Дякую, пані Олена, шановне товариство. Я хотів би розпочати свою презентацію з розуміння портрету того, що відбувається сьогодні в Україні. Кожна людина має відчувати себе в безпеці і комфорті. Що може забезпечити цю базову потребу для людей? Це безумовно власне житло. Люди мають почуватися у небезпеці саме там, де їм добре спати, відпочивати, де вони можуть створювати свою власну сім'ю. Коли людина має достатню площу, достатні комфортні умови, житлові умови, вони будуть більш фізично і емоційно рівноважені. Діти будуть отримувати доступне і нормальне воспитання. Я би хотів перейти к інформації, який сьогодні є соціальний портрет української сім'ї. В Україні на сьогодні близько 15 мільйонів сімей. Як ви бачите, переважно 49% населення проживає сьогодні в перенаселеному житлі. А 60% людей, які проживають в великих містах, мають таку саму проблему. 355 тисяч людей проживає в гуртожитках та комунальних квартирах. Понад 700 тисяч сімей проживає і орендує
свої квартири на ринку. Тобто це означає, що понад мільйон українських сімей не мають власної оселі. На наступному слайді ви можете побачити, що біля 9% українських сімей взагалі не мають нормальних житлових умов, а 40% населення не задоволені своїми житловими умовами. Я прошу вас звернути на малюнок, і там ви побачите, що понад 50% українських сімей проживає в квартирах, які були збудовані в 70-х та 80-х роках минулого століття. І тільки 3% населення проживає в квартирах, збудованих після 2000-х років. І це офіційна статистика Держстату. Також ми на наступному слайді, будь ласка, включити. Можна побачити опитування, проведене дослідницьким агентством InfoSapiens у 2019 році, яке свідчить про настрій населення України. То 85% населення України кажуть, що вони не можуть бути забезпечені належними житловими умовами, оскільки вони є бідні. На жаль, це думка населення. Також велика частка людей вважає, що держава здійснює недостатньо заходів для того, щоб забезпечувати їх власною оселею. Переважна більшість українців прагнуть мати житло у власності і вважають, що держава має сприяти їм у цьому процесі. Індикатором доступності українців до власного житла я би визначив такий показник – це співвідношення обсягу виданої іпотеки до ВВП. На цьому слайді ви бачите, що Україна знаходиться сьогодні на найнижчому рівні серед країн регіону, а також серед інших країн, в тому числі розвинутих. 0,67% виданих іпотеки до ВВП – це показник сьогодення. Лише 4,5 тисячі кредитів було видано в минулому році. Для порівняння, тільки у Польщі було видано 190 тисяч таких кредитів. Ставка, вона як індикатор цього показнику, бо ставка за минулий рік в середньому складає 14-16,9% від ВВП. Я би звернув увагу на такий показник в країни нашого регіону, які вже понад 6% майже всі мають відношення цього показника. Так слід зазначити, що коли ставка на іпотеку була саме зменшена до 7% і нижче, саме тоді відбувся різкий бум на іпотечному ринку. І населення жваво почало використовувати цей механізм для вирішення своїх соціальних питань. Міжнародний досвід засвідчує, що багато країн створюють різні інституції для того, щоб стимулювати доступність громадян до житла. Ми відобразили на даному слайді досвід Південної Кореї, в якої створена інституція, яка забезпечує не тільки фінансово-кредитні механізми, а в тому числі і дворівневу систему збільшення ліквідності іпотечного ринку. Такі схожі програми працюють як в Сполучених Штатах, Нідерландах, Данії, в Мексиці, Малайзії, в Польщі, майже в всіх країнах, в тому числі нашого регіону. І це дозволяє пропонувати громадянам широку лінійку доступних житлових програм, як компенсаційних, так і гарантійних, так і можливості компенсації частини тіла кредиту, створення умов для будівництва соціального житла або надання житла в оренду з можливістю послідуючого його викупу. І ці програми достатньо успішно були зарекомендовані, про що предыдущий слайд зазначає, в тому числі показуючи співвідношення іпотеки до ВВП. Компанія «Укрфінжитло», яка була створена у 2020 році,
вона покликана для того, щоб запровадити в першу чергу доступні фінансово-кредитні механізми, які будуть налаштовані на громадянина, на людей. Першою програмою такого характеру може бути програма фінансового лізингу, про яку сьогодні говорили вже. Її умовою, її основним посилом має бути те, що вона має забезпечити доступ працівників таких професій, як медичної галузі, військові, педагоги, поліцейські, до можливості отримати власну квартиру на умовах фінансового лізингу і сплачувати при цьому мінімальний процент за користування такою послугою. При тому, що строком ця програма може бути розрахована на 20 років, і людина може мати у собі можливості виконувати без значного впливу на власний або сімейний бюджет таку програму. Її ще однією перевагою є те, що сім'ї, в яких немає сьогодні достатніх накопичених коштів заощаджень, можуть скористатися цією програмою, оскільки не передбачається перший внесок як по іпотечним програмам. Також розглядається програма доступної іпотеки. Її основною направленістю є створити умови, коли за фіксованою ставкою, яка має бути не більше 7% річних, люди зможуть отримати іпотеку через банківські інституції терміном до 30 років. Це пов'язано з тим, що сьогодні є певні проблеми в частині кредитування і можливості наших громадян взяти позику у банку. Рівень доходів, він не є значний. В середньому по Україні, за даними державної статистики, середня заробітна плата є 11,5 тисяч гривень. Цього недостатньо для того, щоб банки могли прийняти рішення в можливості надати людям іпотеку або залучити, оскільки ставки, я вже зазначав, вони досить великі і недоступні для громадян. Тому саме ця програма покликана, щоб люди могли отримати доступну іпотеку, не думати про те, що завтра зміниться якісь умови, ставка буде змінена, або банк перегляне ці умови, і людина може там втратити житло своє, або іпотека стане ярмом для всієї родини. Наша ціль Василю, зробити... Я вибачаюсь, у нас обмежений час. Я вже завершу, дякую. Да. І наша можливість зробити для людей відповідні умови. Як це буде працювати, ми зазначаємо на наступному слайді, де Міністерство фінансів, відповідно до закону, має можливість капіталізувати «Укрфінжитло» облігаціями внутрішньої державної позики. Після монетизації зазначених коштів, кошти будуть спрямовані на відповідні програми. Коли буде сформований портфель іпотечних кредитів та договорів фінансового лізингу, компанія зможе використовувати можливості секюритизації або випуску іпотечних облігацій. Це вже дворівнева система іпотечного забезпечення, здійснювати додаткове залучення коштів і спрямовувати ці кошти на програму. І слід зазначити, що кошти, які громадяни будуть повертати у вигляді повернення позик по кредитам, також будуть спрямовуватися паралельно в нові програми. Це дозволить також залучити можливість міжнародних фінансових організацій для більш дешевого фінансування.
і розширити рамки нашої програми, в тому числі і щодо можливості зниження відсоткових ставки по кредитам у майбутньому. Пане Василю, дякую. У нас залишається 2 хвилини, і ми будемо вимушені відпускати пана Сергія Марченко. Але в мене до вас одне запитання, тому що є ще 2,5 хвилини. Скажіть, будь ласка, а ось запропонована урядова програма іпотечна і ці програми, про які говорить пан Шкураков, чи не будуть вони конкурувати одне з одним? Я не бачу жодної проблеми. Конкуренції між програмами не може бути. Зараз є запуск за програмою 579. І тільки будуть створені відповідні механізми за програмою «Укрфінжитло», чому ні? Пане Сергію, дякуємо вам за участь, відпускаємо. І принагідно хочу вам сказати, що ми в парламенті чекаємо ініціатив від уряду. Якщо потрібно щось ухвалити для того, щоб іпотека розвивалася, ми завжди вам у поміч. Дякую. Дякую. Колеги, пам'ятаєте 2000-ні роки, коли в нас іпотека... Був такий так званий іпотечний бум, десятки банків видавали іпотеку. І якщо зараз порівняти ту кількість банківських установ, які працюють з іпотечними програмами, і порівняти з банками, які працювали в 2000-й, це просто величезна прірва, в десятки разів така кількість скоротилася. І при цьому Національний банк і облікову ставку знижує, і уряд запроваджує іпотечні програми. Пане Кирило, очільник Національного банку України. Скажіть, будь ласка, що нам чекати від Національного банку України і взагалі що робити для того, щоб іпотека стала таким пріоритетним банківським продуктом також? Дякую за запитання. Добрий день всім. Ну, по-перше, як на сьогодні виглядає ринок іпотеки? Давайте візьмемо минулий 2020 рік. За другу половину 2020 року іпотечне кредитування прискорилось, і на відміну від 2019 року кожен місяць банки видавали кредитів майже вдвічі більше, ніж в минулому році. Загальний приріст іпотечного кредитування у річному вимірі становив 11,5%. Також за минулий рік ставка за іпотечними кредитами знизилась більш ніж на 6 відсоткових пунктів. Ми починали 2020 рік зі ставкою на іпотечному ринку біля 19% річних, закінчили, ну, в залежності від первинний чи вторинний ринок, від 12,8 до 16% річних. Який в нас сьогодні, скажімо так, портрет позичальника? В середньому це людина, яка має 38 років. За минулий рік кредитів було видано 5,5 тисяч українським сім'ям. Але, на жаль, тільки 25% або 1/4 отримали сім'ї з статком менш ніж 20 тисяч гривень. Тобто це говорить про те, що поки що саме доступна іпотека, вона є нашою метою. Запрацювала програма уряду 7%, була заснована Українська фінансово-житлова будівна компанія, фінансово-житлова компанія. Я вважаю, що це дуже величезний крок вперед, і робота цієї компанії надасть можливість застосовувати такі інструменти, як лізинг житла, і це є дуже хорошим і досить новим інструментом. Тобто в нас є певний прогрес. На жаль, цифри говорять про те, що в нас дуже багато попереду роботи. Що я хочу сказати? Значить, Національний банк тільки за минулий рік тричі спрощував умови іпотечного кредитування для банків. Сьогодні дуже велика кількість пом'якшень в нормативної бази для банків-кредиторів дала можливість нарощувати іпотеку. Це стосується від врахування сукупного доходу родини до портфельної, так званої портфельної оцінки ризиків, закінчуючи тим, що сьогодні банкам навіть не треба здійснювати моніторинг об'єкту іпотеки у випадку, якщо цей об'єкт застрахований в страховій компанії. Тобто дуже багато чого зроблено,
Але ринок іпотеки лишається ще досить концентрованим. 85% кредитів видається на вторинне житло. В той же час, як пріоритетом є для нас і є пріоритетом президентської програми, саме первинне житло. Я хочу сказати чому. Тому що саме будівництво первинного житла, воно дає більший ефект в валовий внутрішній продукт країни. Сьогодні концентрація між банками, які кредитують іпотеку, теж дуже велика. 88% сконцентровано в 5 банків. І найбільшими операторами цього ринку є саме державні банки. Що ми бачимо для того, щоб далі покращити ситуацію з первинним ринком іпотеки? Ну, по-перше, я дякую пані Олені, в нас зареєстрований законопроєкт номер 5091, який вносить суттєві зміни і суттєво покращує захист кредиторів. Чому є різниця між ставкою на первинному ринку іпотеки та на вторинному ринку іпотеки? Тому що первинний ринок лишається більш ризиковим. І в тому числі цей законопроект він спрямований на те, щоб захистити кредитора. Тому я, до речі, користуючись нагодою, хотів би закликати всіх народних депутатів підтримати цей законопроект. Це буде дуже корисно для роботи банківської системи. Що ще ми можемо зробити? Ми б хотіли би, як Національний банк, для якого є пріоритетним напрямок іпотечного кредитування, доєднатись до дискусії, як можна запровадити більш прозорі механізми на ринку первинної забудови. Ви всі знаєте, позаминулий рік ситуацію з компанією «Укрбуд», минулий рік «Аркада». Мені здається, що прийшов час запроваджувати більш вдосконалені механізми для ринку первинної забудови. І це автоматично надасть можливість банкам мати більший ризик апетит на кредитування саме первинного ринку іпотеки. Тому я б хотів би ще раз запевнити, що Національний банк готовий доєднатись до обговорювання таких ініціатив. І хочу сказати, що наша країна, вона має бути з точки зору ринку іпотеки однією з кращих. Тому що саме в нашій українській ментальності, це про те, що говорив пан Василь, це мати своє власне житло. І ми, як Національний банк, як держава, мусимо українцям в цьому допомогти. Для нас, для Національного банку, це є абсолютним пріоритетом. Дякую. Пане Кирило, дякую. Пан Ігор Ніконов, засновник компанії «Кан Девелопмент». Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, а взагалі чи готові забудовники, ну, звичайно, при наявності попиту, забезпечувати українців якісним доступним житлом? І взагалі, ось ви послухали зараз урядові ініціативи, чи достатньо робить і уряд, і Національний банк, ну, і парламент для того, щоб, скажімо так, розвивати всі можливі механізми забезпечення українців житлом? Добрий день всім, спасибо большое. Ну, я попытаюсь очень по полочкам разложить существующую ситуацию. Значит, то, что мы сегодня слышим, это необходимое условие, как в математике, но недостаточное. Значит, я сейчас расскажу очень быстро весь комплекс вопросов, которые должны быть решены для того, чтобы действительно ипотека заработала. Ну, сама цель же не в ипотеке, сама цель в том, чтобы люди могли получить этот сервис и, в принципе, ну, и государство получить мультипликатор большой в экономическом росте. Значит, что сегодня? Сегодня ипотеку может получить, в принципе, человек не на стадии фундамента, скажем, когда проект находится, а практически, как правило, либо введенный в эксплуатацию, ну, либо очень близко, но это уже тяжело. Что здесь плохого? Плохого здесь то, что когда проект уже закончен, то цена его в два раза выше, чем на той стадии, когда он, собственно говоря, когда он только начинается. Что мешает сегодня банкам выдавать, скажем, кредиты на начальной стадии? А вот тут начинается самое интересное, и, конечно, я очень надеюсь на
Кирилла Евгеньевича, потому что ну, он все-таки человек, который молодой и энергичный, и в принципе понимает, что надо делать, потому что от Национального банка сегодня зависит очень много. Потому что те регулятивные, скажем, нормативы, которые существуют, они, к сожалению, не дают возможности, то есть они, вот проект сам не является предметом залога. Да? Вот, например, ты получил ордер на строительство, образно говоря, простым языком, но это не является предметом залога. И тут, конечно же, не только вопрос к Национальному банку, тут вопрос к Верховной Раде. Почему? Потому что, и вообще к законодателю, потому что любое, скажем, какой-то там ДАБИ или еще кто-то может отозвать ордер на строительство. Любой активист может прийти, устроить какую-то заварушку, и в принципе эта площадка из нормальной превратится сразу в какую-то скандальную. И вот тут, конечно, нужно абсолютно четко законодательно выписать, что такое, какой документ является конечным для того, чтобы, как во всем мире, проект стал предметом залога. Как только проект станет предметом залога, тогда банк может его кредитовать, уже проектное финансирование вести. За этим он может сразу же деньги, которые получаются за жилье, складывать у себя на эскро-счете, для того, чтобы они не могли быть растрачены, что уже есть такие законодательные инициативы. Дальше. Человек, ипотека, кто хочет получить ее, он может прийти на самом начальном этапе, получить ее очень дешево. Еще очень важный фактор – это compliance, то есть, образно говоря, финансовая проверка, которую по регламенту банки должны проводить с людьми. Ну, ни для кого не секрет, что какая-то часть все-таки доходов наших людей и их, там, скажем, наследство и так далее является, ну, они, их нельзя доказать, их нельзя показать. И, конечно же, мне кажется, что если человек дает предоплату, там, например, в размере 20-25% от стоимости жилья, то не стоит так тщательно и проверять его доходное, официальную доходную часть, потому что, ну, все-таки, наверное, глупых людей не очень много. И если человек уже дает 25%, то, наверное, он имеет, заложив этот объект, в ипотеку, наверное, он уже не будет, он понимает, откуда он возьмет деньги. Ну и очень еще важный фактор, это, конечно же, слово ипотека предполагает, что банк забирает, то есть что человек, который берет ипотеку, забирает в собственность эту квартиру. Вот я считаю, что этот фактор еще рано вводить, мне кажется, все-таки здесь гораздо более эффективный, это то, чтобы эта собственность оставалась в руках банка. Тогда уже банкиры, ну, не будут бояться 2008 года, потому что они научены очень горьким опытом и понимают, что когда человек его собственность, он прописал кучу детей, и он уже может не платить. И это, конечно, риск огромный, на который банкиры просто не пойдут. Им даже если дать ресурс бесплатно, они просто на это не пойдут. Поэтому вот эта совокупность, проектное финансирование, то есть уменьшение регуляторных возможностей, то есть статус самого проекта как такового, разрешительной документации, что она не может быть возвратна. Ее не могут пересматривать все кому угодно. Вот она получена, если она получена незаконно или как-нибудь, пусть за это отвечают чиновники. А люди и девелоперы должны они дальше должны двигаться, это уже проблемы не ихние. Тогда этот проект станет возможностью его положить в залог. Дальше, опять же таки, последовательно эскро-счет. Дальше последовательно то, что вот говорили про закон, то, что еще жилье, которое не сооружено, оно является уже предметом реестра, и ты, в принципе, даже будущее жилье, то есть ты вносишь в реестр, уже нельзя будет квартиру два раза продать. Дальше, предметом, если есть проектное финансирование, следовательно, от девелопера будет требоваться предоплата, то есть какой-то свой вклад в это дело. Его оценивают там оценщики, и, безусловно, уже тогда каждый проект на первом даже этапе, когда банк открывает финансирование, он уже гораздо дороже. Следовательно, уже есть предмет залога. То есть. И вот все эти совокупности всех этих факторов только все вместе дадут возможность сдвинуть это все с мертвой точки. Потому что все, что сегодня уже сделано и делается, все равно этого, на мой взгляд, все равно недостаточно. И, Кирилл Евгеньевич, к вам, конечно, огромное вот от бизнеса пожелание вот эту регуляторку все-таки как-то, вот то, что я сказал, это действительно очень важный фактор, потому что без проектного финансирования дальнейшая действительно эффективность этого процесса, она очень, ну, скажем честно, маловероятна.
Спасибо большое. Пане Ігорю, дякую вам за те, що так щиро ділитесь тим, що болить у забудовників. І користуючись нагодою, я хочу сказати, що в парламенті вас почули. І буквально завтра о 12-й годині в нас буде круглий стіл, який проводиться двома комітетами. Одночасно це комітет з податкової політики і комітет з організації державної влади, місцевого самоврядування та містобудування. І він якраз буде стосовно обговорення використання в Україні ескроу рахунків, проєктного фінансування саме в будівництві. Ми запросили представників і Національного банку, і державних банків, і комерційних банків. Ми запросили девелоперів, забудовників, ми запросили представників небанківських фінансових установ для того, щоб, ну, взагалі це, щоб перший раз почати говорити про те, що на сьогодні ринок, на якому працюють забудовники, він не є прозорим, не є зрозумілим для банківської системи. Він ризикований дуже, правильно? Він говорить, є дуже ризиковим, так. І для того, щоб цю ситуацію виправляти, потрібно, знаєте, так достеменно і кардинально змінювати законодавство. Пане Василю, скажіть, будь ласка, за скільки сімей в цьому році зможуть за вашими програмами, які буде реалізувати саме ваша компанія, скільки сімей зможуть скористатися і іпотекою, і програмами фінансового лізингу? Ну, ми очікуємо капіталізацію від держави в цьому питанні. Ну і відповідно розраховуємо порядка 20 тисяч сімей в цьому році зробити так, щоб вони отримали своє власне оселі. Ну, наскільки мені відомо, президент ставив таку амбітну ціль, щоб в цьому році мінімум 25-30 тисяч сімей змогли отримати за тими програмами, за якими зараз першочергово працює уряд і ваша компанія, для того, щоб змогли скористатися саме ті, хто потребують найбільше житла. Це наші молоді сім'ї, це наші медики, наші освітяни, військовослужбовці, внутрішньопереміщені особи, для того, щоб нарешті вони змогли отримати квартири. І буквально в 15:05 ми вже завершуємо. Будь ласка, буквально по одній хвилині, підсумовуючи результати нашої дискусійної панелі, все ж таки, що ж таке номер один, знаєте, таке, що терміново потрібно або на законодавчому рівні, або на організаційному чи адміністративному зробити в державі, щоб наша стратегія, стратегія президента стосовно забезпечення громадян житлом була скоріше реалізована. Дякую. Пане Василю, да. Давайте я. Я вважаю, що ну, враховуючи сукупність всіх питань, які виникають у нас сьогодні в забезпеченні людей належними житловими умовами, це і питання як в будівельній галузі, так і питання в законодательно-житловому спектрі, так і банківському секторі, ми маємо як держава сьогодні створити місточки в цьому питанні і бути, як кажу, парасолькою над цим всім процесом. Ми маємо як центральна влада забезпечити участь різних форм і можливостей. Ми маємо до цього процесу залучити місцеві органи влади, які сьогодні отримали більше повноважень у зв'язку з політикою децентралізації коштів державних, бюджетних коштів. Тому держава в особі Української фінансово-житлової компанії може виступити в цьому питанні як парасолька і об'єднати як девелоперів, як банківські інституції, так і надати громадянам доступну і 100% належну житлові умови. Дякую. Пан Василь сказав, як справжній політик, я б на вашому місці сказала, що потрібно терміново наповнювати статутний фонд вашої компанії грошима для того, щоб ці програми чудові, особливо програма фінансового лізингу, коли не переходить право власності відразу до того, хто його отримає, потрібно зробити в першу чергу. Пане Кирило, що на вашу думку, просто номер один, топ? Ну, на жаль, як в багатьох речах немає однієї такі волшебної таблетки, вибачте, тому я все ж таки бачив би комплекс. Для того, щоб запустити сьогодні фінансування лізингу для певного переліку громадян, таких як співробітники Міністерства внутрішніх справ, лікарі, тобто вразливих категорій громадян, я вважаю, що дійсно дуже хороший механізм – це запуск лізингової програми, використовуючись тими можливостями, які надасть капіталізація компанії. А з точки зору
іпотеки первинного житла – це комплекс. Це, по-перше, про те, що проговорив пан Ніконов, це наведення ладу з тими проблемами, про які я чую в питаннях ДАБІ і решту. І все ж таки це законодавче урегулювання гарантій того, щоб первинне житло, яке купується, да, щоб людина його отримувала. Тоді і банки будуть мати відповідний апетит для того, щоб кредитувати іпотеку. Дякую. Ви вцілили точно в яблучко, тому що питання ліквідації корумпованої ДАБІ – це на сьогодні дійсно номер один для всього будівельного ринку. Пане Ігоре, ваша заключна. Ну, ви знаєте, я не хочу повторятися, але ДАБІ, я надіюсь, все-таки розрулять, але я к вам, как парламентарий, обращаюсь с тем, чтобы у нас не появилось второе ДАБИ в лице Министерства культуры. Потому что тот законопроект, который они туда отправили, то это как раз ДАБИ номер два, только по центральным районам всех городов Украины. Поэтому... Я думаю, що для Міністерства культури нам потрібно робити окрему дискусійну панель. Да. А зараз я хочу побажати нам всім наснаги для того, щоб наші громадяни все ж таки з тої статистики, яку наводив пан Василь, більше ніж 40% українців на сьогодні не задоволені своїми житловими умовами. І я хочу всім побажати можливості і наснаги зробити так, щоб все ж таки українців житлові умови поліпшувалися якнаймога швидкіше. Дякую, колеги, дякую всім учасникам панелі, пан Василь Шкураков, пан Кирило Шевченко, пан Ігор Ніконов. Дякую.